пані Тетяну Єфименко, кандидата біологічних наук, старшого наукового співробітника, завідуючого лабораторією технічних та спеціальних заходів профілактики хвороб ЧІВ Національного наукового центру Інституту бджільництва імені Прокоповича, місто Київ. І доповідь звучить таким чином: хвороби ЧІВ, профілактика, лікування, діагностика, оздоровлення. Будь ласка, пані Тетяна, вам слово. Захисту
потім пізніше з ваших запитань зрозумів, наскільки вони володіють цими методами, чи наскільки вони вам знайомі, щоб не витрачати багато часу. Я зробила зовсім невеличку презентацію і зупинюся на ній. Будь ласка, наступний слайд. Це характерні ознаки пошкодження бджіл, кліщів. Досить просто робити, не треба навіть чекати ветеринарного лікаря, який би вам зміг поставити діагноз про занищеність вашої бджіл. Якраз кліщ Вароа – це той паразит, який досить легко діагностується кожним бджолярем на власній пасіці. Бджоли вже взимку, вже восени мають недорозвинені криця, вони менші за розміром. І коли ви вже таке бачите, то часто буває вже пізно боротися з кліщем. Треба такого зовсім не допускати для того, щоб ви могли вчасно знімати кліща, тоді ви не будете мати інших проблем. Наступний слайд, будь ласка. Значить, чим займається наша лабораторія, які засоби боротьби і чим ми займаємося протягом багатьох років для того, щоб мінімізувати використання хімії на пасіках. Ми перевірили більше 60 ефірних олій і відібрали ті, які досить непогано показали противоратозний ефект. Зокрема, це ефірні олії, які ми купуємо у фірмі Ароматика. І ряд із них виявились досить непоганими. Наприклад, це такі олії, як сосна сибірська, ялівець, м'ята перцева та інші. На основі цих ефірних олій ми запропонували препарат Дева. Він має такий поки що попередній вигляд. Думаю, що ми будемо працювати далі над упаковкою. Наступний слайд, будь ласка. На цій таблиці вам дуже погано буде видно, мабуть, але приведені два способи використання ефірних олій для боротьби з кліщем Вароа. Це внесення їх за допомогою пристроя, який називається паромот, ви, мабуть, його знаєте, випаровувач саме звичайнісінький, а також на верхній бруски рамок. І тут ось показана ефективність такого і такого способу. Я маю зазначити, що не внесення ефірних олій на шпонових полосках або на верхній бруски рамок, воно виявилось має більш пролонгований ефект і, відповідно, краще показує противоратозний ефект, ніж використання їх за допомогою пристрою Варомор. Далі. Окрім того, ми вивчали також різні способи внесення органічних кислот в олію. Ось про той спосіб, який вам сьогодні доповіли, це використання щавелевої кислоти після підігріву із гліцерином і нанесення на різні коврики, поглинаючи чи на пресований папір. Ми запропонували і перевірили ще досить непоганий один спосіб. Це внесення, який запатентували, це внесення органічних кислот в пристрої рядкові, загороджувачі із лунками. Хороший спосіб, але не можемо знайти виробника для цих пристроїв, власне. Ось так вони мають такий вигляд. Ви бачите їх на картинці. Це, власне, рядковий загороджувач з лункою, в який вмонтований кінські волоски спеціальними кілочками, але ці кілочки дерев'яні повинні бути з м'яких пород дерева. Дуже важка ручна робота, ми не можемо знайти, якщо хтось є і хтось може нам допомогти в налагодженні промислового виробництва таких пристроїв, то дуже хороший спосіб. Не треба вносити органічні кислоти безпосередньо в вулик і міняти pH вулику. А ми просто їх наливаємо в ці рядкові загороджувачі, які накриваються. Пчела, пролітаючи в льодковий отвір, вона торкається цих кінських волосків і дуже чудово сиплеться кліщ. І саме головне, що ми не вносимо органічні кислоти в улик. Бо такий спосіб боротьби з кліщем також має певні недоліки, тому що зміна pH вулику, вона все ж таки буде так чи інакше викликати загострення аскосферозу і появу його. Ви знаєте, аскосфероз був актуальним в 90-ті роки, зараз ми знову повертаємося до аскосферозу, бо це зумовлено як відмовою багатьох пасіків від використання антибіотиків, так і використанням більш масовим щавелевої кислот органічних для боротьби з кліщем Вароа. Наступний слайд. Тут також показано ефективність органічних кислот при різних способах.
кислот внесення. Маю зазначити, що із трьох органічних кислот, які найбільш широко використовуються у бджільництві, найбільшу активність показала морошина кислота, щавелева кислота і саме слабкіша з усіх молочна кислота. Способи внесення для кожної кислоти різні. Ви знаєте, що щавелеву кислоту можна використовувати тим способом, про який вже вам сьогодні розказували. Також ми можемо її просто вносити як біпін, розчиняючи 20 грам літрів води просто з шприца чи з бутилки. Це найбільш такий екологічний спосіб внесення. Також щавелеву кислоту використовують за допомогою випаровувачів різних конструкцій. Морошина кислота. Має зазначити, що щавелева кислота досить токсична, не тільки і морошина також, не тільки для бджіл, не тільки для кліща, але й для бджіл, ну і відповідно для людей. Тобто дуже обережно працюємо з кислотами. Що стосується морошини кислоти, то її ефективність достатньо добре виражена, коли ми її використовуємо від 60 до 70%. Зазвичай вона продається 85%. Це швейцарський, виробницький і китайський. Але це достатньо висока концентрація, і ми спостерігаємо в досвідах також значний відхід бджіл. Ідеально 60-70%. Морошину кислоту ідеально вносити, ви знаєте, зараз з'явились на ринку також препарати на основі морошини кислоти. Вони називаються по-різному. Називаються, зокрема, є такі сербські полоски Формітон, є також українські виробники Пісанар, по-моєму, морошинна основа морошинної кислоти. Але ви можете також використати простий такий спосіб і виготовити самостійно вдома ці коврики, просто придбавши пакети на мовні, і використати любий вологопоглинаючий матеріал, будь то войлок, пресований папір, на який ви наносите вологопоглинаючий, на ці вологопоглинаючі матеріали наносити 15-20 мл кислоти, вносити цей пакет на мовні, робити невеличкі дірочки, менше, ніж розмір пчели, кладете зверху над гніздом, 2-3 пакети на 20 грамів, поповнюєте кожні 7 днів їх кислотами, і, в принципі, це таке довгий, граючий у вас буде пакет, який ви можете користуватись ціле літо, поповнюючи туди кислотами. Якщо ви почнете контролювати кліща вирову зранньої весни, і для ранньої весни ідеально годяться ефірні олії або препарати на їх основі. В Україні найбільш поширеними є Екопол, це російський препарат на основі ефірних олій. Ми пропонуємо наш Девар, Права Фарма пропонує Апіхелс, достатньо непоганий препарат. Англійський є препарат Апігард, куди входить тімол ефірні олії. Ну, що ви маєте знати, що тімол все-таки є достатньо токсичний для маток. Ідеально взимку, поки кліщ не пішов у розпліт, все ж таки використовувати препарати, які не утримують тімол, але утримують тільки ефірні олії. Коли ще немає розкладу, достатньо однієї полоски над гніздовою частиною бджіл, і зазвичай клуб не розпадається, вони не є токсичними для бджіл. Або якщо дорого придбати препарат, ви можете купити один з тих ефірних олій, про яку я вам сказала, одну з тих ефірних олій. Це може бути найкраще. Сосна сибірська, ялівець, м'ята перцева. Це із тих, які добре діють. Але не лаванда, не евкаліпт, так як це пишуть в журналах, ви знаєте, там багато різних рецептів є. Ми їх пробували, оці ефірні олії, вони є кращі. Пізніше, звичайно, це можна використати навіть зараз. А пізніше вже можна використовувати органічні кислоти, чергувати ефірні, чергуючи ефірні олії з органічними кислотами, тільки не один раз, я коли розпліт там 4-5 обробок з інтервалом 5-6 днів має бути обов'язково. В противному випадку буде так, як один дідусь мені сказав, я не знаю, я один раз обробив щавелеву кислотою і чомусь не спрацювало. Звичайно, один раз не може спрацювати, бо всі кліщ, який в розкладі, він недоступний для жодної з тих речовин, про які йде мова, чи то кислоти, чи то ефірні олії. Тобто, коли вже є розпліт, повинні проводитись послідовні 3-4 обробки курсами. Чергуємо ефірні олії з органічними кислотами, можемо відтермінувати використання хімії флуметрину і флувалінату. Наступний слайд, будь ласка.
також на землі. Так, це вже буде одна зематоза. Я хочу закінчити з тіщами і відповісти на ваше питання. Контрольна обробка, контрольне визначення процесу запліщеності у вас має бути після відкачування липи. Це зазвичай перші числа липня або кінець червня. Як ви можете визначити процент закінченості? Обов'язково його треба визначити у розплоді, в трудневому, розріжувавши, знявши кришечки на менше, ніж із 100 трудневих комірок. І визначити процент закінченості. Якщо у вас в цих числах менше 1%, застосування хімії можна відтермінувати до відкачування соняшника. Якщо у вас 1,5 і більше, обов'язково має бути в червні, вибачте, в липні зняти кліщ. Тобто кліщ має бути зняти не з покоління бджіл, яке йде в зиму, а з покоління бджіл, яке йому передали. І я так розумію, зараз я можу місць, так, задати питання саме, будь ласка, буде запропоновано такий принцип, тобто розглядається у нас по бджіл, є можливість, щоб закрити питання, є запитання. Я хотів уточнити, ви сказали про монографію, це там, де Акимов. Так, Акимов, Пілецька, це їхні дослідження, які стосуються ефірних олій, органічних кислот, досить непогана монографія. Тобто і там викладено також, які ефірні масла краще використовувати? Ну, я не думаю, що вони ефірні, вони добре вивчали біологію кліща на той час, ви зрозуміли, вплив його на тривалість життя бджіл. Тобто, треба просто, як аксіому запам'ятати,
кліща, треба згадувати про кліща, не в серпні місяці. Ви зрозуміли? А набагато раніше. Щоб у серпні ми знімали залишки кліща, а контрольну пробу камітразу, там вже коли зовсім нема розплоду, проводили просто як таку зачистку вже. Ви зрозуміли? Вже пізно восени, коли нема розплоду. Тоді у вас буде пасіка. Чому? Тому що якщо ви запізнили, значить ваші бджоли або злетіли восени, або вони загинули взимку, або ви маєте весною нозематоз махровий, а потім маєте мішечкувати розплід, а потім маєте вірусні паралічі, і в ітогі бджоли працюють не на вас, а ви на бджі. Тобто кліщ – це проблема номер один, яка повинна бути завжди у вас під контролем. Процес закліщеності виявляється дуже легко, як у розплоді, так і у імаку бджіл. Відбираєте в стаканчик бджіл, ставите в морозильну камеру, коли вони вже там заснули, ви тоді берете і додаєте прального засобу якогось, чи шампуня, трошки підігріваєте, виливаєте на марлічку, рахуєте окремо бджіл, окремо кліщів. Кількість кліщів ділите на кількість проаналізованих бджіл, умножаєте на 100%, то буде ваш процент закліщеності. І пам'ятаєте про те, що якщо у вас в кінці червня, на початку липня, до 1% можете відтермінувати обробку хімію до середня місяця. Багато німців, які тільки виключно цілий сезон працюють органічними кислотами, чаргують їх з ефірними оліями і не використовують зовсім флуметрину, флуваліната, амітразу. Ну, у нас, на жаль, що ви ще пам'ятаєте повинні, що процент закліщеності вирівнюється протягом місяця. Ви добре обробляєте ваш сусідній, за місяць у вас однаковий процент закліщеності. Тобто ми всі їдемо в одній лодці, і просвітницька робота серед ваших сусідів, бджолярів, має бути з вашого боку дуже актуальною, тому що ви зацікавлені, щоб ваші бджоли були здорові. Ну, я думаю, що по кліщу все, якщо ще... Ще є питання, ще питання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, український виробник Варофлу, Дніпропетровськ, приватне акціонерне товариство. Зараз прочитаю реагент. Що ви можете сказати по цьому препарату? Значить, дивіться, щоб ви розуміли, що інститут бджільництва не може говорити про того чи іншого виробника погано чи добре. У нас багато виробників зовсім не замовляють дослідження ефективності тих чи інших препаратів. Абсолютно не замовляють. Більше того, контрольний інститут, який займається реєстрацією цих препаратів, він несе основну відповідальність за те, що він реєструє. І ви маєте знати ще одну річ. У нас дуже мало зареєстрованих препаратів. Тобто це не значить, якщо зареєстрований, що він хороший, або як це не значить, що якщо він не зареєстрований, то він поганий. На жаль, така ситуація, щоб ви ще зрозуміли. Раніше я так вважала, що краще підтримати власного виробника і мені навіть, щоб він міг розвиватись, купити тільки українське. Потім я впевнила, що не всі, на жаль, однаково добре ефективні. Ну це не значить, що всі поматі. Тобто я думаю, що згодом виробник сам розуміє, що якщо в нього препарат не буде працювати, просто один раз його не куплять, другий раз не куплять. Для того, щоб ваша пасіка не втратила щось, декілька різних препаратів, підкладаєте папір, змащений смальцем, жиром, якимось вулик, декілька вуликів, робите контрольну обробку, щоб не втратити всіх бджіл, і дивитесь, як сиплеться бджіл, як сиплеться кліщ. Але я вам ще раз наголошу, що ви можете купити навіть суперхороший препарат, але якщо ви згадали про своїх бджіл тільки на початку серпня і зняли 15-10%, ваші бджоли не живі. Це зрозуміло, так? Тобто це важливий момент. Ще є питання, так? Будь ласка. Будьте добре, скажіть, що ви можете сказати о димових таблетках, а піваролі, базальт? Значить, всі ті препарати содержать в своїй основі все одно одні і ті ж дійснічі вещества. Флуметрин, флуваліна, правильно я понимаю? Ну, це теж спосіб внесення, який має право на жизнь, точно так же, як і испарение этого препарата с помощью пушки той же, вы поняли, испарителя такого же. Если это работает, почему бы не использовать? То есть все пробуйте и всем пользуйтесь. Главное вовремя, вы поняли. Если вы хотите не иметь химию в первой половине лета, когда мед наиболее ценный, липа, акация, конечно, старайтесь использовать в первой половине лета экологически безвредные способы для того, чтобы
один рубль или два, тем, что вы знаете заведомо, оно работает. Еще питание, так? Пожалуйста. Доброго дня. Скажите, будь ласка, використання олій і кислот під час медосбору? Чи поглибні, чи так. Все за собою безпеку потім? Ні, не несе. Абсолютно несе, зокрема, особливо ефірних олій. Абсолютно ніяк. Ефірні олії додаються в косметичні засоби, навіть у продукти харчування, якщо вони натуральні. А кислоти можна використовувати? Кислоти можна використовувати. Вони також легко розпадаються і випаровуються. Єдине, що вони міняють pH молекул на певний проміжок часу, у вас може з'явитися аскосфероз. Але аскосфероз, я вважаю, то взагалі насморк. То досить легко захворювання, яке досить легко лікується. Ще є питання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи проводили дослідження про вплив на кліщатки рослин, як чебреця та канаплі звичайно? І друге питання. Чи достатньо однієї обробки, якщо розкладуться ефірні олії, які ви дозволили? Так, я зрозуміла ваш питання. Звичайно, чебрець, я не назвала цю ефірну олію, вона в нас іде як основна. Всі рослинки, які отримують ефірні олії, той же чебрець, той же вогонь болотний, маруна, їх дуже багато. Грецький олій, до речі, ми всі випробували, коноплі посівні, їх дуже багато. Вони так чи інакше мають акарицидний ефект. Але він також зумовлений ефірними оліями, які є литкими. Ви зрозуміли, ви маєте чути на ті коврики з рослинами, з рослинками, кожні 7 днів міняти. Це дуже-дуже трудоємко. Ну, можна використовувати. Звичайно, і обурювання бджіл димом, і з брикетами, які там рослинними походження мають, чи просто листя додають, чи хрін подріблений. Все це є допоміжними засобами для великих пасік. На великих пасіках я впевнена, що це дуже проблематично. Люди хочуть мати препаративну форму, яка була б легка, внесені в вулик і швидкою, і зручною. А ті способи вони мають право на існування, однозначно. Ми їх випробували, вони мають акаріцидний ефект, але не такі, як би нам хотілося, ви зрозуміли. Тому що, щоб захватити цикл розвитку кліща, дійсно треба не одну обробку, не один раз поклали ці коврики з рослинками, а декілька разів. Ще у вас питання? Бо я щось пропустила. Було про коноплі посівні і про чебрець. Значить, чебрецева олія ефірна, вона також продається, тим'ян називає тим'янова, чебрецева. Вона продається в аптеках, ви її можете набагато зручніше просто купити концентровану ефірну олію, наносити на верхні бруски рамок, і вона входить чебрецева олія в наші полоски дивана. Питання ще раз, будь ласка. Я щось пропустила. Розплод. Розплод. Звичайно, коли ви робите безрозплодні відводки, їх легше і швидше можна зробити, ніж коли є розплід. У нас є один співробітник в інституті, я його питаю, як ви починаєте весною боротися з кліщами. Він каже, я його просто продаю разом з відводками. Кліщ продає разом з відводками. Просто відбирає цей закритий розплід і розсилає по всій Україні, а потім обробляє своїх бджіл, коли нема закритого розплоду. Я відповіла на ваше питання. Ще, будь ласка, питання. При обробці біпіном з пушки, Євгеній Рутенко казав, що там біпіна не остається, яд якийсь. А якщо обробляти, наприклад, сублімантером, що там 200 градусів, то як він буде виступити? Значить, я зараз відповім. Ми проводили досвід, де дивились просто. Цю пушку запропонував ПАП, ви знаєте, це співробітник Інституту бджільництва. І він нам спочатку подарував декілька пушок для того, щоб ми могли безкоштовно зробити досвід і показати, що, скажімо, вигоди чи недоліки пушки. І от ми проводили обробку амітразом за допомогою пушки, за допомогою дідівського методу з шприца або, скажімо, з бутилки, як це кажуть, 10 мл на міжраковий простір між вулочками. Я вам маю сказати, що ефект на виході ми отримали однаково, що від пушки, що при обробці дідівським способом. В сумі пасіка була поділена на дві частини, осипалася однакова кількість перерахунку на рамку бджіл. Значить, переваги пушки – це те, що дуже швидко велику кількість можна обробити, недоліки. Це те, що весь мілкодисперс цього амітразу стоїть на участку, де ваші бджоли 3 чи 4 години.
І я дуже боюся, щоб ви раніше не вмерли, ніж кліщ Варроа. Через те дуже будьте обережні або майте дуже надійний захист якийсь, ну там чуть не для бойових отравляючих веществ. Це моя абсолютна думка. Є питання, так? Добрий вечір. Добрий вечір. Лінія пасіки, які акредитувалися, або хочуть акредитуватися як екопасіки. Підскажіть, будь ласка, які препарати можна використовувати для таких пасік? Для таких пасік доцільно використовувати, але постійно треба буде працювати, використовуючи всі ті заходи, про які у першу чергу казали. Це використання препаратів на основі ефірних олій, тімолу, і також чергування з органічними кислотами або препаратами на їх основі. Якщо ви будете це робити протягом сезону, ви зможете не використовувати хім. Ще, будь ласка, питання було. Я так зрозумів, що найефективніший екологічний метод боротьби з кліщом Варроа – це без розплоду. Що ви скажете? Чи проводились якісь досліди по поводу ізолятора хмари? Це ага, я знала. Так. Це Петро Якович Хмара завідував лабораторію хвороб тіл до нашого домового завідування. Ми з ним працювали, почали працювати в інституті бджільництва з моменту його створення, в 90-ті роки. Коли він запропонував, він одразу ж запатентував цей спосіб, я його спитала, Петро Якович, а куди, по-перше, кліщ Варроа є на диких запилювачах, це раз, на шмілях, на одиночних бджолах, куди вони дінуться? Бо він за допомогою своїх ізоляторів збирався взагалі звільнити всіх бджіл по всій планеті, тобто масштабна була людина. А по-друге, чи він знає такий біологічний закон, що паразит буде рівно жити стільки, скільки буде жити його хазяїн? Тобто ідея його складала з того, що бджоли, які не працюють, вони живуть довше. Це не його ідея, це дані Маурицьо, дуже давні і відомі. В наших досвідах бджоли, якщо ти ізолюєш садки, то вони живуть, звичайно, набагато довше, ніж ті, які виконують роботи по вихованню розплоду, по приносу нектару, по його переробці. І виходить, що його ідея була в тому, що якщо ізолювати матку, то бджоли не будуть працювати на вихованні розплоду, будуть жити довше, а кліщ, який на них, буде жити свій біологічний термін. І за рахунок цього бджоли, якщо ти ізолюєш матку, скажімо, ще відразу після першого медозбору, чуть ли не на рік її в тюрму посадиш, то бджоли, то кліщ, то сім'я вилікується. Ну, я сказала свої доводи, що паразит буде жити стільки, скільки буде жити його хазяїн. Він це не повірив, але відразу запатентував. А потім провів такий досвід і сказав, я вже звільнив оці дві сім'ї, а вибірки були дуже незначні в його досвідах. Від кліща Варроа. Я сказав, для того, щоб впевнитись, що це так, давайте опробуємо їх амітразу. Ну, він не погодився, а потім написав ще листа, що просто інститут тормозить такі чудові його ідеї. Департамент ветеринарної медицини, звідти прийшов лист Бондарчуку покинув. Бондарчук сказав створити комісію, обробити бджіл біпіном, ті, які він вважає, що вони вилікувались. Ну, ми обробили біпіном, осипалось неміряна кількість кліща, більше 400, навіть я не пам'ятаю, це комісія була. Ну, я щоб його вирощити, кажу, Петро Якович, ви, можливо, проводили досліди на низькому інвазійному фоні. Ну, вранці він позвонив і сказав, що ви мені насипали кліща у вулики. Я сказав, якщо ви до ранку насиплете стільки почти кліща, як я, то це було весною на оброблених сім'ях у нас, то ви отримаєте якийсь приз, про який ми попередньо домовились. Тобто, я нічого не можу сказати про ізолятор, одна із модифікацій. Він має право на існування. Матку можна ізолювати на певний термін, про який буде нижча мова, коли я буду говорити вам про хвороби розплоду. Але на такий довгий термін, ви знаєте прекрасно, що матка йде в третій корпус і на першому можуть бджоли закладати маточки. Коли матка ізольована, вона не може нормально синтезувати статеві феромони. І матка така втрачає якості матки. Тобто це не є спосіб боротьби з кліщем Варроа, це є модифікація, як одна із модифікацій. А запропонував їй паливо, де, до речі, наш інженер, який просто возив, щоб не було пізнього розплоду і прискорити собі обробку від кліща, він просто возив невеличкі ізолятори, забирав маток, щоб не було отих пізніх хвостів, щоб прискорити обробку від кліща.
З моєї точки зору, це теж не біологічно. Для мене кожен розплід, і пізній, і ранній, він все і цінний за умови, якщо він здоровий, ви зрозуміли, вчасно проведені опробки. Так, є пропозиція переходити далі вже, мабуть, тому що, ну, звичайно, що... Ви бачите, кліщ, це дуже актуально через те, що... Найперше, так. Так, значить, ми зараз переходимо до нозематозу. Я думаю, що тут була попередня доповідь по нозематозу. Хто на ній був, то зрозумів, що збудники нозема, нозема, після нозема – це рани, які широко поширені в Україні і в світі. До речі, вони, нозема – це рана вкрай здивована. Якщо вони бджіл не експортують, вважається, що цей паразит не вважається, а дійсно, за літературними даними, нозема – це рана вперше виявлена на індійській медоносній бджолі, а вже потім описана на медоносній. І є різні версії, що вона адаптується потихеньку до медоносної бджоли. Але тоді в мене виникає питання, а чому ж тоді бджоли австралійські, коли туди не возяться пакети, вони отримують наземну церану поряд з наземною апіс. Значить, насправді, так як діагностика стала можливою з появою електронного мікроскопу, якраз молекулярно-генетичного аналізу, і діагностика стала простою, можливо, це вже відбулося набагато раніше. Я почала замічати два види спор, і зогнуті, і прямі, так як ви бачите на цій картинці. Можливо, навіть в кінці 90-х років. Я стала замічати ізогнуті спори. Тобто зараз виявляється, що якраз ці ізогнуті спори, вони є спорами назема церана, які мають більш товщу оболочку, більш перегорюють світло. Ну, молекулярно-генетичний аналіз підтвердив, що у нас в Україні вже назема церана переважає над наземою апіс. У більшості з проаналізованих нами проб і 700 ми відбирали з різних областей України. Звичайно, назематоз є проблемою дуже великою за умови, якщо ви невчасно зняли кліща, чи якщо я так довго і ретельно зупинялася на якраз на кліщі горо. Якщо ви невчасно зняли кліща, ви обов'язково будете мати загострення назематозу. Якщо ви зимуєте бджіл і там є падівий мед, обов'язково будете мати загострення розкладу. Якщо сім'ї невеличкої сили, вони зимують не через глуху перегородку, щоб вони могли забезпечити сталий мікроклімат в гнізді, ви обов'язково будете мати загострення назематозу. Якщо ви маєте суплетальні концентрації пестицидів, які знижують імунітет бджіл в кормі, їх ви також будете мати загострення назематозу. Через те, якщо ви будете дуже пізно годувати бджіл, зношувати переробку цукрового сиропу після 15 вересня, ви будете мати загострення назематозу. Значить, ви зрозуміли, що є факторами, які активізують назематоз. Нелікований назематоз, він є причиною активізації латентних вірусних інфекцій, зокрема мішечкуватого розходу вірусного паралічу, поряд із якраз із кліщевою. Ви знаєте, в всіх підручниках радянських для лікування назематозу рекомендують препарати, які утримують антибіотики. Більше того, російські препарати, такі як Ноземат, Ноземацин, ну, кучок, їх багато було в гарних таких обертках, які до недавнього часу продавалися, а через інтернет продаються і зараз, і, до речі, помогіні теж, які позиціонують як ті, які мають протиназематозний ефект. Насправді, коли я прийшла в бджільництво в 90-ті роки, а я ентомолог за фахом, мікробіологічний захист рослин, я була вкрай здивована, що ми взагалі суспензію спор ноземи зберігали з доданням антибіотиків, щоб попутна мікрофлора в них не розвивалася. Я була вкрай здивована, якщо ми купаємо спори в антибіотиках і з ними нічого не відбувається, чому ж ми тоді лікуємо бджіл, згодовуючи антибіотики? Що має з ними відбутися? І виявляється, нічого не відбувається. Просто механізм дії обумовлюється тим, і лікувальний, захисний, певний ефект на певний проміжок часу, що вони просто, зазвичай в більшості випадків, просто дезактивують попутну мікрофлору кишківника бджіл, яка за нозематозом втягується в патологічний процес, і не більше. Тоді питання, навіщо нам використовувати такі убойні антибіотики, які накопичуються в мозку і так далі, чому б нам не використати прості рослини, які мають антисептичний ефект, чи біорганічні якісь
речовини, які мають антисептичний ефект. Виявляється, це працює. Так що нам апробовано більше, я думаю, 700 видів з фауни України точно, які ми відібрали, як ті, що мають протигрибковий ефект. Це на культурі гриба Скосферапіс. Будь ласка, можна тепер показати? Це тут просто садки в термостаті, як ми проводимо досліди. Наступний слайд, будь ласка. І це також як модифікація садків, як ми проводимо досліди. Це рослинки, які ми опробовували, зокрема, полинні гірка. Наступний слайд. Бройні сосни. Наступний слайд. Це наші препарати, які ми запропонували на рослинній основі і біорганічні, які мають комплексний протиназематозно-скосферозний ефект. Як ми відбирали ці препарати? Наступний слайд. І ще. Це аскосфероз, муміфіковані личинки з аскосферою. Наступний слайд, будь ласка. Ну, це також муміфіковані кості, чашки, петрі. Ми спочатку відбирали це інвітро, це на культурі гриба аскосферапіс. Ми просто вносили різні концентрації спиртових рослинних витяжок, маючи, звичайно, за контроль спирт в тій концентрації, яка випробовувалася в рослинних витяжках. На культури гриба вноситься в поживне середовище різні концентрації тих рослин, які за нашими даними чи літературними даними мають протигрибковий ефект. І в термостаті тоді сіється гриб аскосфера, виділений в чисту культуру, і в термостаті досліджується, як довго він здатен стримувати ріст цього гриба. Ці затяг концентрації апробовуються на токсичність для бджіл в нормі і при назематозі. Таким чином ми відбираємо комплексні препарати, які мають комплексний протиназематозно-скосферозний ефект. Зокрема, одним з них є здорова бджілка на біорганічній основі і на рослинній – фіто-1, фіто-2, фіто-3. Окрім того, тут попередній доповідач показав також препарат КАС-81, який я розкажу, як приготувати в домашніх умовах, який складається виключно із бурьок сосни і полину гіркову. До речі, він також входить в наші ці препарати «Здорова бджілка», який запатентований за часів СССР як препарат противоротозний. Ми дослідили його властивості як при назематозі. Значить, поряд з антибіотиками, такими як тетрациклін і фумагілін. І жоден із них, звичайно, не вбиває спору, не треба на це сподіватися, але дозволяє всі наші препарати на рослинній основі і органічні, вони дозволяють бджолам при назематозі жити значно довше. І наступному поколінню вже відроджуватись здоровими. Це принциповий підхід до лікування назематозу у бджіл. Тобто не думайте, що любою ціною потрібно вбити цю спору, бо це часто нереально зробити. Значить, я хочу про назематозу також відповісти на ваше питання, чому це дуже важливе захворювання, я хочу зупинитись на ньому, так як і на варотозі, тому що ви зрозуміли, якщо ви будете контролювати всього ці два паразитарні захворювання, ви часто не будете бачити інших і не буде актуальне їх лікування. Чи буде по назематозу якісь питання, будь ласка? Будь ласка, в кого є питання, так, є питання. Скажіть, будь ласка, як діє відвар або витяжка чистотіл на організм? Значить, дивіться, щоб ви розуміли, чистотіл є достатньо токсичною речовиною. Так як він входить у везотізон, ми також його перевіряли. Він має протиаскосферозні властивості при дуже високій концентрації, зокрема 0,5%. Якщо ми даємо бджолу 0,5%, вона є дуже токсичною для бджіл і термін її життя суттєво скорочується. Тобто чистотіл має протигрибкові властивості, але в високих концентраціях, як і токсичні для бджіл. І відповідно, він не про, а так як наші дослідження направлені на продовження терміну життя бджіл при назематозі, то ми не маємо таких властивостей. І відповідно, ми його не більше давати. Же і за тізом він простимулював назематозу бджіл за рахунок того, що термін життя їх скоротився. Ми його не бачимо як протиназематозний засіб, як протигрибковий,
чи противірусний, так як позиціонує автор його Потопанський, ми його бачимо, а як протинозоматозний – ні. Ми дослідження такі проводили. Ще, будь ласка, питання. Прошу. Во-первых, вы исключаете попадание пальмового меда.
вас призываю всех переходить на сахарный сироп. Нет, потому что натуральная корма, особенно если мед, который не быстро кристаллизуется, он доступен для пчел, это лучший корм, чем искусственный сахарный сироп. Но если этот сахарный сироп вам пришлось скормить, лучше скормить его вовремя, скажем, хотя бы максимум до 15 сентября, не позже. В принципе, вы будете иметь неплохую зиму. Если вы в него добавите растения из растительной вытяжки или растительные препараты против назематоза, и если вы будете все-таки не лишать их полностью перговых рамок, или будете весной делать подкормку. Кстати, подкормку с добавлением пыльцы. Но вы должны помнить, что по нашим данным пыльца, скармливаемая пчелам при назематозе, активизирует назематоз и ускоряет отмирание пчел. Как это ни странно, но это так. Ну, не говоря уже про другие заменители, там, сухое молоко, пивные дрожжи. Это также те продукты, которые активизируют назематоз у пчел. Поэтому лучше сделать профилактику назематоза, если у вас белковый голод, а потом только дать вот эти белковые подкормки. Это понятно, да? Все хорошо. Еще питание. Питанечко, а тимол с сиропом скормления влияет на назематоз? Тимол? Да. Не вызывает абсолютно. Більше того, тимол досить токсичний для маток. Ви маєте пам'ятати про це. Тимол достаточно токсично. Ми проводили досвіди. Порівняно з ефірними олійами, це досить токсична субстанція. Все краще не використовувати. Синдром Святочов. Синдром розпаду колонії бджіл. Так, холод бджіл. Может, себе называется так колбс, когда ты вычиняешь пулы, когда дивишься, что пчел там нема. 9 рамок ты слёдочи. Я же знаю. Ну, слід бджіл. Зазвичай мы спостерігаем, мы его спостерігаем, коли все-таки там высокий процент загніщеності. Что вы маєте знати? Что якщо в південних регіонах 10% це ще можливо зимівка, то у нас 10% загніщеність восени. Це досить поганий показник для того, щоб ваші бджоли взагалі могли перезимувати. Тобто з ним, а я бачу, часто приходять бджоли на аналізи, там на 10%, там 20, 28, 40, просто жах. Ну, звісно, такі бджоли просто восени взяли та й розстали, і злетіли куди-небудь. Ще, будь ласка, питання, там є питання. Проводилися досліди по залишку настої полині, вони гіркі в товарному меді, як це робить профілактичні весною в такому плані. Я думаю, що це очколаст вам щось розказував. З того я була на одній з лекцій у Соломко Василя, і там був очколаст. Це людина, яка прийшла з промисловості в бджільництво, ну не важно. Він впевнено, він так як є заготівельником меду, він впевнено говорив, що там, де люди годували каз, показали в них антибіотик. Ну, ви знаєте, я сміялася і казала, ви б хоча б почитали хімічний склад антибіотиків і хімічний склад полину гіркого і не розказували людям таку нісенітницю. Тобто рослинні препарати не можуть показувати оці, про які йде мова, це не є антибіотиками, і вони не можуть зовсім ніяк вплинути негативно на мед. Вони можуть тільки дати гіркоту в меді. Але якщо ви згодували це восени, або згодували в такій кількості навіть за потреби влітку під час медозбору. Ну, відкачали меди, згодували, чи побризали, чи ще як. Що це не може зовсім змінити якось смак вашого меда. Скажіть, із яких трав витяжки можна використовувати в сиропі для профілактики? Ну, от, в частності, витяжка із почек сосни і полину гіркого. Це має бути 0,1%, не більше. Що це значить? Це значить, що 0,1 грама на 100 мл або 1 грам відповідно на літр. 1 грам по сухій речовині на літр, а якщо ви це додаєте 1,5 кілограма ще сахара, то відповідно тоді не грам треба брати, а десь 2 грами на літр по сухій речовині. Бруньки 2 грами на літр полину гіркого. Не треба передозування. Лікувального сиропу не повинно бути більше, ніж 30% від загального об'єму кормів,
Але це от при такій концентрації. Якщо ви будете рити готовий препарат, то там зазвичай вже все пораховано, перевірено, є рекомендації до нього. Наприклад, у нас це 20% екстракт. Їх дуже важко отримати, бо дуже велике поглинання самої екстрагуючої речовини цієї сухої маси рослин. Через те вихід завжди невеликий, але концентрація велика, і можна так використовувати. Ще, будь ласка. Так, з гематозом, вроді, перш за все. Зараз є запитання. Питання з мікрофону. У вас було питання, так? У нас, Тетяна Михайловна, скажіть, пожалуйста, якщо ви в курсі діла. Інверт фірми Enzym. Не приходилось у ваших лабораторіях іспитувати? У нас нам приходилось іспитувати Макс Інверт. Ну, це, в принципі, не важливо. Работы. Но так как я вам объяснила, один раз заказали вот с Максимвертом, в лабораторных условиях
на таком сахарном сиропе увеличилось. Но при использовании это в природных условиях инженером на своей личной пасеке из 100 семей она получила очень сильно густой сахарный сироп, вы поняли, который потом пчелам был недоступный. Да. А что касается других производителей, это же все по-разному. Это должны быть дополнительные исследования специальные, которые, если у нас закажут, мы проведем. У нас же есть специальная тематика, мы не можем от нее сильно далеко отступать или еще что-нибудь делать. Просто я использовала этот опыт для того, чтобы вам рассказать о том, что использование кислот для инвертирования сахарного сиропа недопустимо по простой причине, что мы не удлиняем продолжительность жизни этих пчел, а наоборот сокращаем. Поэтому лучше вовремя скормить, чем использовать непонятно что. Еще вопрос. Добрый день. Вчера звонил знакомый пчеловод, обработал профилактические настойкой трав, добавлял в сироп. Из 200 семей пропало 100 семей, они опоносились и уже погибли. Скажите, пожалуйста, мог ли он не соблюсти рецепт, либо передозировку сделать? Ну, значит, надо, пусть он скажет, чем обрабатывал, в какой концентрации. Если 800 видов растений, то я ему скажу, могло ли это сработать, или это совпало просто с тем, что он слишком поздно снял клеща, активизировал на азотоз, и, знаете, бывает такая пословица, уже ему не допомогло, я к мертвому припарка. То есть уже когда слишком поздно было, или он это сделал слишком поздно, или концентрация была больше, которая добила, если бы были здоровы, это не добило. То есть это надо знать конкретно. И чтобы это проверить, делается биопроба. Берешь то, что ты приготовил, находишь здоровую семью, скармливаешь и смотришь, погибло или не погибло. Если повторится, значит проблема в этом. Потому что часто пчеловоды опасаются обработкой от клеща, а думают, о, это сахар плохой купил, о, это препарат плохой использовал некачественно. Она уже просто его использовала, когда слишком поздно, уже бесполезно было. Просто вот и все. А передозировка не может повлиять или может? Может, почему бы нет. Я же вам сказала, чистотел, вот, например, концентрирую. Более того, некоторые думают, вот хитренько, я сама там использую сейчас масла, она что-то не то договаривает. Я вам должна сказать, что есть масла, вот, например, валериановая. Действительно, клещ потрясающе посыпался, но и пчелы слетели. То есть, есть разные вещи, понимаете, не все можно так, как попало и сколько попало использовать. Еще раз, скажу, пожалуйста, есть ли смысл селекции пчелы с почвой на зиматозу? Нет, даже такая кондукторская была, защищалась, Михаленко, которая не защитилась. Он вообще выбил даже такую формулу по соотношению спор ноземы в толстой и средней кишке. И там коэффициент у нее единица была, если меньше, там была устойчивость, и больше восприимчивая. Нет, есть просто, понимаете, какой должен быть подход. Вот если это породы пчел, которые приспособлены к обитанию, скажем, в южных областях, так, а ты их на север, они будут менее приспособлены, чем наоборот, вы поняли. Вот это бесконтрольное везение гибридов, например, тех же. Я не хочу никого тут говорить или агитировать за что-либо. Но если это районированные породы пчел, они, конечно же, больше приспособлены к этому месту обитания. И поэтому вот такого плана, вы поняли. Но на землю она так или иначе, если даже допустить, что она очень давно перешла с индийской пчелы, как это сделал в свое время клещевого деструктор, ну то сейчас прекрасно это микроспорение приспособилось к адаптировалось и живет наряду с нозомиапис у всех пчел. Вы поняли, практически по всему миру. Вот и вам и все. А какой устойчивости? Нет. Устойчивость может нас селекция вести на, скажем, санитарное поведение пчел, которое легче, скажем, для борьбы с тем же аскосферозом и так далее. Чего еще питание по зоматозу? Давайте дадим мне дозволы, еще 12 минут, но я специально... КАС-81. Значит, дивіться, я вам, в принципі, вже сказала, щоб ви не заморочувались, бо дуже складна рецептура. Період вегетації зібрати 950 грам, період цвітіння 50, бруньок сосни 80, тобто... Я вам сказала, які підходи, ідеальні концентрації для того і іншого. Ви не завжди можете зробити період. Ідеально зібрати самоактивне, це період вегетації. Ви зрозуміли? Тобто це коли найбільша маса активної зеленої частини. Не обов'язково цвітіння, не обов'язково вегетація. І ви її зібрали, цю рослинку, і я вам сказала концентрацію, які ідеальні. 0,1%. Це
концентрированих 1/10 посухи речовини на 100 мл або 1 грам на літр, відповідно, умножаємо. Зрозуміло? Ви можете збільшити дозу, якщо ви будете все рівно це розводити з цукровим сиропом. Але я вам сказав, що не більше 30% від загальної кількості кормів, які йде взимку. Розділили і уявили собі. Ну, якщо не можете зібрати, я вам дуже некоректно сказати, що наша розробка найкраща, але повірте, ми потратили на неї більшу частину свого життя. Через це ви можете замовити по достатньо доступній ціні наші препарати на рослинній основі, якщо не встигли заготовити, чи важко, чи ще щось. Вони оправдані абсолютно, поговоріть з тими людьми, які ми їх користувалися, ми їх не підкупили, зустрінете, можете на форум зайти там подивитися. До речі, не хожу, але є інтернет-досвідчення, які тільки користуються інтернетом. Мені цікаво, що вони там написали про наші розробки. Давайте перейдемо, я вам дуже, дуже вже мало залишається часу, який мені відведений. Я вам ще дуже трошки розкажу про аскосфероз. Значить, ви вже зрозуміли, не будемо повертатися до тих попередніх слайдів. Мабуть, аскосфероз може діагностувати серед вас усіх. Це муміфіковані личинки, прошиті гіфами гриба. Дуже легко діагностувати. Є чорні, є білі. Чорні – це період спороноження, білі – це більше переважають вегетативні стадії розвитку гриба. Що я вам маю сказати? Що, звичайно, різних версій відносно, скажімо, такого спалаху цього захворювання багато. Це і сонячна активність, це і використання вуглецінних кислот, це використання антибіотиків, які змінюють pH вуглеводу і мікрофлору вуглеводу. Але ми бачили такий спалах і дуже потужно його розповсюдження в 90-ті роки, потім був певний проміжок часу, коли його практично років 10 чи 15 не було. Зараз ми знову спостерігаємо багато аскосферозу. Він є. Ну, окрім того, ви, мабуть, точно впевнена, що кожен з вас штовхнувся, що в минулому році, позаминулому, був мішечкувати розпліт. Це лінцева хвороба бджіл без запаху, абсолютно легко діагностувати, тому що ви, немає запаху, а ви спостерігаєте рішочити розпліт. Ну, рішочитий розпліт може бути, якщо погана якість матки, водночас ви бачите рішочитий розпліт як при мішечкуватому розплоді, тому що самі міріони, вірусні частинки, вони знаходяться в такому мішечку. Власне, це кутікула личинки і наповнена цим збудником. Але він не розривається, він достатньо міцний. Через це бджолам його легко вичистити, витягнути. Практично рідко ви бачите, це вже дуже сильно ослаблена сім'я, де мало робочих бджіл, які не можуть часно почистити. Ви бачите оцю решітку. Тобто це дійсно гнилець без запаху. Я зараз тільки розкажу на діагностиці, зупинюсь, а потім розкажу, як легко з ними, з усіма, в тому числі з аскосферозом, як їх легко лікувати. На відміну від мішечкуватого розплоду, європейський гнилець також відноситься, як і мішечкуватий розплід, до доброякісних гнилців. Тобто не треба падати в оморок, в паніку, спалювати все, супер дезінфікувати. Зараз розкажу, як з цим справиться. Європейський гнилець – це гнилець, який має запах гнилих фруктів, гнилого м'яса. І він, на відміну, личинки якраз залишаються в комірках деяких, ви їх бачите. Якщо замовити спичечну олівку, то гнильцева маса не витягується в довгу ниточку. Але не треба все ж таки пропустити, треба бажано не пропустити американський гнилець в цьому випадку. Бо американський гнилець, на відміну від доброякісних гнильців, з ними не так легко справитися і краще з ним не гратися. Тобто там більш викликання треба заходити. Коли у американський гнилець осягнула ниточка, вона витягується досить довго такого, і 2 см, коли замовити спичечну олівку, і має специфічний запах. Ну, такого вареного клею, сирового фору, може, якогось такого екзотичного. Ну, молодь каже, ще носків не вибраних чоловічих. Ну, не знаю, це вже, так сказати, кожен чоловік по-різному ухажує за собою. Ну, от сиру точно. Значить, що ви маєте знати? Як дуже легко збавитись від гнильців? Чи то буде мішечкуватий, чи то європейський гнилець? Оце той період, це той час, коли треба мати безрозплідний період. Але що цікаво, ми перевірили вже багато разів, що матка при цих захворюваннях не є носієм. В більшості випадків, 90% випадків матка не є носієм. І вона, ви можете її знищити, звичайно, і залишити бджіл на термін виведення нової матки. І при доброякісних гнильцях така сім'я у вас видужає сама. Ви
навіть можете нічим її не обробляти. Звичайно, якщо ви цей час обробите препаратом ГАЗ-81 з росинки чи нашим препаратом здоровчилка, це допоможе їм звільнитися від інфекційного цього початку, який дає поштовх цьому захворюванню. Але можете навіть і нічим контроль такий залишити. Якщо то був доброякісний гнилець, європейський чи мішечкуватий розплід, 99,99% шалини побачити її в поколінні, в дочірньому поколінні в цій сім'ї з новою маткою. Але якщо то був американський гнилець, захворювання обов'язково повернеться. Це такий простий тест, біотест, який ви можете без лабораторних дослідів собі поставити на своїй пасіці і визначити належність вашого гнильцю до доброякісного чи до злоякісного американського. Якщо повторилось, то тоді ви що робите? Ви просто берете такий джіл пізно весени, пізно ввечері, струшуєте всіх мішки великі поліетиленові, заморожуєте це ваші хороші ліки безамітразу, фуметріну, бо це клітку зазвичай буває, коли розплід. А це перетоплюєте окремо. Ви зрозуміли? І не так не зінфікуєте. Якщо ви мали доброякісний, немає потреби в такій дезінфекції. Ми перевірили, аналогічно працює безрозплідний період при аскосферозі. Хоча матка завжди там вважається, що треба міняти її, що вона має погану санітарну поведінку, але не завжди так. Матка частіше не є причиною. Але при аскосферозі, на відміну від мішечкуватого розходу європейського, бажано також поміняти рамки. Ви зрозуміли, поміняти матку, дочекатися, тобто матку забрати, сформувати відводок від здорових сімей, підсадити, хай вона собі працює там, де абсолютно здоровий розплід, бо матка не є носієм, без світу її туди перенести, а тим дати можливість вивести нову. При мішечкуватому розході європейському можна нічого не міняти, при грибкових захворюваннях ідеально було пересадити бджілу новий вулик, коли вже розплід весь вийшов, і пересипати на нові рамки. Це такий чудовий спосіб боротьби з гнильцевими захворюваннями, і ви не будете мати проблеми. Якщо будете контролювати назематоз, ви зрозуміли, якщо будете контролювати вератоз, ну і в разі, якщо у вас все-таки це виявиться, зробите цю процедуру, ви будете мати абсолютно здорову пасіку. Дякую вам за увагу, я сподівалася, що я змогла бути вам здоровою. Дякуємо вам за надзвичайно змістовну, наукову, цікаву і головне практичну для більшості наших безпечників тему. Щиро дякуємо. Отже, я запрошую.